Для дітей радість – головна біль для комунальників. Ця зима сніжна і б'є рекорди за останні роки, принаймні в Хусті – 100%. На окремих вулицях справжні снігові замети, не лише на узбіччях, окремі – лише частково прочищені. Центральні автомобільні артерії більш-менш в належному стані. На проїжджій частині снігу майже немає. Інтенсивність руху також грає свою роль. Що не скажеш про середмістя, його повністю засніжило. За прогнозами синоптиків, снігові замети ще очікуються, тож утримувати дороги владі взимку теж ще доведеться і, ймовірно, навіть більше місяця. Люди вважають, що цьогорічне шляхове утримання бажає краще. Однак додають, що ця проблема не одного міста, а всієї держави. Про сільську місцевість годі й говорити. Я знаю, в селах крайніх, наприклад, Липецькі, Пуляні, досить не прочищають дороги, досить слабо прочищають. Плохо, тяжко йти, упала. Можливий варіант, щоб краще було, бажано краще, але то залежить все не від нас. Я не знаю, що вам казати, ви ж самі бачите. З Кошельова. З Кошелева, а там яка ситуація? Там ще гірше. У цьому році надзвичайно важко. Важко в тому плані, що не вистачає техніки і зима неочікувана була така. І є ще, звісно, я думаю, що це ще буде до березня місяця. Ну, ми все робимо для того, щоб був хоча б проїзд мінімум. Я так бажаю, що кожен коло свого будинку має обов'язково почистити. Так, як я у себе вдома. Я почистив все акуратно, чисто. У приватному секторі далеко не всі громадяни свідомі, вони забувають про те, що тротуарами пішоходам треба ходити, а не пробиратися через сніг або ж наражатися на небезпеку йти по проїжджій частині. Прокоментували дорожню ситуацію в міській раді, кажуть, наявної техніки недостатньо, аби належно утримувати усі міські вулиці взимку і розчищати їх від снігу. На сьогоднішній день ми обслуговуємо місто по прочистці, це 4 одиниці техніки. Ми маємо грейдер, маємо трактор Т-150, який несе основну нагрузку. Є у нас машина КДМ, яка має також лопату, використовується для прочистки окремих мікрорайонів. І відповідно це ново передана техніка Татра, яка також цей рік вже працює. Загалом 4 одиниці техніки при снігопадах обслуговують в основному близько 20 вулиць, які ведуть з різних мікрорайонів міста до центру. Це майже 80 кілометрів. Зазвичай комунальникам доводиться працювати і вночі. Така машина, як Татра, вона може обслуговувати виключно основні траси, де є ширина, тому що її габарити не дозволяють заїхати в бокові вулиці. Робота проводиться цілу ніч, якщо інтенсивно сніг падає, це і днем, в той момент, коли можна проїхати вулицями, і при цьому використовується КДМ-ка, підсипочний матеріал. Минулий рік ми використали порядку 200 тонн. За цей рік ми залишок, який в нас лишився біля 80-90 тонн підсипочного матеріалу з минулого року, плюс 300 тонн. Тобто цей рік ми вже додаємо нову партію, щоб мати підсипочний матеріал. Іван Федько додає, що й пального при розчистці снігу йде чимало, що теж недешево. Відтак місто влітає в копійку при отриманні доріг взимку. Ми оплату проводимо по фактично виконаним роботам. Закупка підсипочних матеріалів, солі, суміші і так далі, це проводиться також по факту придбання, а роботи, скільки виїздів, кілометраж і так далі, скільки пішло підсипочного матеріалу, проводиться по факту виконаних робіт. Тобто нема такого, що ми оплатили по зимовому утриманню, скажімо, 100 тисяч чи 200, чи там любу суму, яку би я не називав, є виконані роботи, є конкретна робота, за цю конкретну роботу проводиться оплата. Щодо вивозу снігу з міста, хоча б з центральної його частини, такої можливості немає, як місця, куди б могли вивозити сніг.